9 ранку селище Тиврів, Вінниччина. Браїлівський дитячий духовий оркестр влаштував благодійний концерт «Просто неба». У репертуарі композиції виключно українські і патріотичні. Гроші діти збирають на фронтові автівки для оборонців, а також військову амуніцію, каже художній керівник Віталій Тодосюк. Підбадьорити українців і зміцнити наше військо – ось що нині важливо, каже. Помагає нашим хлопцям, односельчанам, і не тільки односельчанам, збирає на ЗСУ. На сьогоднішній день ми вже більше 1 600 000 зібрали на ЗСУ. Це вже ми купили 12 автомобілів, відправили. Зараз на сьогоднішній день збираємо на 13-й. У колективі 18 дітей виступають, сьогодні не усі. Частина хворіє, каже Тодосюк. Ілля Вовк грає на трубі. В оркестрі, розповідає, з 2-го класу. Ми хочемо показати виступами, що ми сильна нація, ми зможемо перемогти. Мені це подобається, музика якось до душі йде. Збираємо на армію, це потрібно, щоб підтримати їх. Ліза у колективі єдина дівчина, їй 15, грає на тубі, мідному музичному інструменті симфонічного оркестру. Каже, важить туба майже 8 кілограмів. Іноді пропускаємо роки, щоб брати на армію. З травня 2022-го Браїлівський дитячий духовий оркестр гастролює Україною і Вінниччиною, зокрема, каже Тодосюк. Благодійні концерти давали також у Житомирі, Білій Церкві, Черкасах, Чернівцях. У Тиврові, каже Віталій Тодосюк, уже виступали, дехто з місцевих бачить, чує їх вперше і не стримує сліз. Дуже гарно грають, гарну справу роблять, правильно, молодці, що збирають, допомагають нашим воїнам, мене внук воює. Дуже гарно, ви знаєте, за серце бере. Нині дитячий духовий оркестр з Браїлова збирає гроші на 13 авто для ЗСУ. Коштує воно в середньому 3 тисячі доларів США, зазначає Тодосюк. Гастролюватимуть до перемоги, кажуть, а там уже й на деокупованих територіях заграють. Ірина Хохотра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.